Дякую. Саме це зараз хочеться сказати вам, лікарі. Ви щодня невпинно боретеся за життя людей. Іноді навіть забуваючи про своє особисте. Ваша професія, безумовно, найважливіша, найнеобхідніша і найблагородніша на світі. Ви справді герої, які не носять плащів. Дякую, що у такий важкий час в країні ви підтримуєте нас і надаєте грамотну та кваліфіковану допомогу. А ми, в свою чергу, залишаємося вдома на карантині, аби до вас потрапляло все менше захворюваних. Від усього парламенту старшокласників я хочу подякувати усім лікарям, побажати сили і щоб ви завжди чули «Спасибі велике, ви мене врятували». А особисто від себе я хочу подякувати своєму сімейному лікарю Яновецькій Марині Володимирівні за те, що в мене зараз 36,6.